єдиноріг, скоро стане на поріг, а давай єдинорога привітаємо з доріг. У нас іде єдиноріг, ось зайшов він за поріг, а давай єдинорога потримаємо за ріг. Сумував він у буфеті, у нас є єдиноріг, скоро стане на поріг, а давай єдинорога привітаємо з доріг. До нас іде єдиноріг, ось зайшов він за поріг, а давай єдинорога. І за рипучими дверима буфета жив білий єдиноріг. Моя бабуся завжди готувала його пиріжками і тістечками. Однак найбільше він любив ласувати звичайним цукром із нащербленого перламутрового горняка. Тому цукорниця на полиці буфета завжди була порожня, а порцеляновий єдиноріг, що стояв біля неї, був блискучо білий. До цієї зими нам із братиком Яриком не вдавалося побачити, як саме із фігурки єдиноріжки постає білосніжний красень із райдужним хвостом. Бабуся розповідала, що саме так і відбувається перетворення. А їй точно можна вірити. Адже бабуня, яка пече найсмачніші пончики у світі, ніколи не обманюватиме, звісно. Вона завжди говорила, що перед тим, як лягти спати, ми повинні наповнити цукорницю, щоб її порцеляновий хранитель приніс нам під подушку найсолодші сни. Чарівного блискучого пилу він мав чимало. Весь невитрачений запас він пересипав у флакончику на випадок, коли хтось забуде наповнити цукорницю. Ну, бо малюкам мають снитися дивовижні пригоди і мандрівки казковими світами. У тих світах усі живуть у пряникових хатках, вафельних. У той час, коли єдиноріг прокрадався до вікна і вирушав на небо, ми з братом зазвичай лежали на дивані у вітальні і слухали бабусні казки. Замість принцес і лицарів з іменами, які... У нашій родині здавна заведено святкувати Різдво у бабусі дідуся. Цього ж року тато привіз нас із братком ще на початку канікул. А сам планував приїхати з мамою вже на самісінький святвечір. Але ще напередодні небо зненацька затягло величезними хмарами. І сніг засипав усі дороги так, що неможливо було вирватися з міста. Штурмове попередження. Рух на автошляхах перекрити. Наші не зможуть поки що приїхати. Сумно сказав дідусь. Ярик трохи зажурився, і щоб якось його розрадити, бабуся хочеш... Ярик заснув раніше. А я лежала і думала, що якби єдиноріг такий існував, то мені хотілося б побачити, як він із порцелянового перетворюється на справжню.